Тема звучить до the trees while Living in the Forest. Що це означає? Це означає, що ми кожен день, коли робимо якісь активності в браузері, щось змінюємо, там постійно відбуваються якісь процеси, і ці процеси відбуваються з деревами, з магічними деревами, про які мало хто знає. Насправді я можу дійсно вас зберегти у цих 40 хвилин наступних, якщо хто кому достатньо. Можемо не продовжувати. Anyway, тут описано, яким саме чином відбувається обробка нашого HTML-документа в браузері, які в нього є основні кроки. Якщо вам цікаво слухати далі, перелистуємо слайд і рухаємося. І так, поставимо проблему. Проблема полягає в тому, що на даний момент в сучасному світі мало хто думає взагалі. Як працює його веб-аплікація, яким чином відображаються зміни, яким чином будується сама сторінка? Я там умовно кажучи, що я пишу все на реакті, мене то не хвилює, якось воно там все робить. Але насправді, навіть якщо ми використовуємо якісь такі от інструменти, нам варто знати про те, що відбувається під капотом, для того, щоб уникати якихось серйозних проблем, про які ми можемо навіть не знати. І так, коли у нас росте перше дерево дерево дом. Коли браузер отримує сторінку з сервера, він її отримує у звичайному текстовому форматі, як набір байт, потім перетворює в набір символів, потім цей набір символів перетворює в так звані токени, тобто розбирає на окремі теги, і починає по цим токенам перебирати, читати послідовно один за одним іти, і створювати так зване дом дерево Дом -дерево – це основна структура, яка репрезентує в пам'яті. Той маркап, то є який ми написали. Це є основа для відображення сторінки в самому вікні браузера. Це не є якесь напряму, те, що відображається, це є лише основа. Давайте подивимося. У нас є дуже-дуже простий маркап, який містить в собі буквально декілька елементів. Ось так ми думаємо, що він виглядає. Деревовидна структура, гілки, листя, все чудово. Як насправді він виглядає? Ну, Як мінімум ось так. Що це за такі дивні жовті штучки? Насправді це текстові вузли. Точно такі самі текстові вузли, як у мене намальовані зеленим, там де є Sample, сампл World. Тільки оці от вузли ми не очікуємо на них, те, що вони у нас взагалі з'являться хоч десь. Чому? Тому що ми завжди пишемо красивий відформатований HTML. Так от оці вузли вони з'являються якраз від наших переносів, від нашого форматування. Наша табуляція, переноси рядочків. Там насправді не тільки переноси рядків, там ще табуляція має входити, але це один єдиний текстовий вузол, тобто в нього входить ця послідовність. Відповідно, якщо не очікувати при виборці, з дому що у нас там будуть якісь ще додаткові ноди, крім безпосередньо HTML-елементів, які ми описали, на які ми розраховуємо, ну, можуть виникати певні питання. От. Що ж таке цей дом? Він будується з самої розмітки і відповідно є повною і точною репрезентацією. Складається він з вузлів, не тільки з HTML-елементів. HTML-елементи є частними випадками вузла. Якраз цей дом провадить нам API, з допомогою якого в тому ж самому JavaScript ми маємо можливість змінювати нашу сторінку наживо, тобто в процесі real-time. На даний момент є актуальними сім типів вузлів. Не один, не два, сім. І е, кожен вузол він не являється якоюсь повністю закінченою одиницею, тобто який не взаємодіє з іншими елементами. Кожен вузол він репрезентує частину нашого документа. Розмір цієї частини залежить від того, наскільки глибоко в ієрархії нашої розмітки знаходиться цей елемент. Тут щось видно? Читабельно? Читабельно. Я не буду проходитися по всім цим речам, я думаю, що просто. От Деякі з цих вузлів взагалі свого часу стали сюрпризом навіть для мене, як, наприклад, те, що у нас комент, окрема нода, там, е, м, той же самий, хто документ фрегмент або навіть доктайп. Е, і ми можемо окремо в JavaScript вибрати і отримати доступ як до звичайного вузлу, до наших коментарів, навіть до, до самого доктайпу і працювати з ним як зі звичайним вузлом. Після того, як браузеру дали спокійно побудувати дом, він може почати будувати CSS-ом. Що таке CSS? -ом? Це є також деревовидна структура представлення наших стилів, описаних і е, притачених до сторінки. Давайте подивимося, ось наш CSS на чотири простеньких правила. Як виглядатиме дуже спрощена структура в самому CSS? -омі? Так, я не на такі кольори очікував, але тим не менше. Ця схема показує нам той момент, що всі стилі наслідуються. Незалежно від того, який саме HTML-елемент ми репрезентуємо, чи може він взагалі якимось чином під час виводу процесити ці стилі, їх відображати, вони все одно наслідуються. З е, батьківського вузла, з того самого боді. Ви можете навіть е, самі подивитися якийсь простенький маркап і побачити, що навіть в хромі, в інспекторі хрома до того самого елемента image реально приміняється фонсайз. Або якісь інші е, стилі, які ну, не працюють, не повинні спрацьовувати, але тим не менше вони до цих елементів пристосовані. CSS-ом будується не з одного. Ресурсу не з одного джерела. Це ССО будується з різних джерел. Спочатку він починає будуватися з тих стилів, які надає сам браузер. Тобто це так звані дефолтні стилі. Тому що насправді без стилів взагалі елементи ну, не будуть виводитися взагалі ніяк візуально. Тому браузер повинен знати, що він має, якому вигляді це все вивести. От. Про деревовидну структуру ми також вже побачили. По суті, всі структури в браузері це є дерева. І е, перерахунок перебудова цього CSS дерева вона відбувається кожен раз. Кожен раз, коли з'являється хоча б малесенька порція нового CSS. у Неважливо в якому вигляді. Головне, що тільки вона з'явилась, відбувається повністю перебудова всього цього дерева. І дерево наступне. Так, а що я не встиг туди картинку вставити? Ну, ладно. Рендер трі. І от рендер 3, це вже набагато цікавіше дерево. Тому що якраз рендер 3 являється основою, з якої потім формується зображення. Воно являє собою комбінацію з дом дерева і CSS-ом дерева. Складається з так званих рендер обєктів Це такі об'єкти, які вони, вони в собі містять посилання референс на актуальний елемент з дому. На сам дом елемент вузол. І мають посилання на ті стилі з CSS дерева, які за певними критеріями до цього елемента можна примінити. От. Саме рендер Tree є основою для наступного кроку. Так званого layout calculation, коли браузер створює схему. І важливий момент, що рендер 3 містить в собі виключно і тільки явно видимі потім елементи. Якщо за якихось обставин елемент з дом дерева, він в ньому присутній, але якимись певними стилями або іншими якимись умовами візуально не відображатиметься, він в рендер 3 не попаде. Ось про це, власна і мова. <кій> Якщо от, ми подивимося на наш дом, він дуже так схематично умовний, наші стилі, клас Removed приміняє Display None. І елемент з Display None, в фінальний рендер 3, не потрапить. Чому? Тому що він не впливатиме взагалі жодним чином на побудову картинки. Відповідно, його обраховувати, його приймати до розрахунків в браузер не потрібно. Це от одна з таких перших оптимізацій, які робить браузер для того, щоб спростити собі. Роботу. А браузер насправді робить дуже багато роботи. Навіть більше, ніж від нього вимагається. Відповідно, зменшити розмір цієї роботи одна з найперших задач. Лейаут. Розрахунок лейаута це по суті для браузера гра в кубики На цьому етапі він розрахує з творіться то. А що я нажав? А, все. Шайтан. На цьому етапі браузер вже на основі render 3 читає наступну інформацію: він читає розміри і положення елементу. Тобто відступи, його фактичні фізичні розміри, для того, щоб отримати кубік, прямокутничок, звичайно, бокс area. І потім він з допомогою оцих от Box area, цих прямокутничків, починає складати блочний макет, схему. Тобто, ця схема має на увазі на своїй цілі тільки одне дати зрозуміти браузеру, в якому місці конкретно який елемент буде відображено. Тобто він їх ще не малює, він з ними взагалі нічого ще не робить, він тільки їх розкладає на умовному канвасі по місцям. От. Використовується так звана flow-модель, тобто поточна модель. Про поток всі чули. То. От. А що таке поток? Поток це такий механізм, який дозволяє браузеру обробити весь цей рендер трі, зробити з нього цей layout, оцей box модел фактично в один прохід. Тобто, в flow-моделі кожен елемент може впливати на положення своїх. Наступних сусідів. Оскільки а, flow Model браузер розбирає по двом напрямкам: це зліва направо і зверху вниз, то кожен елемент за рахунок своїх розмірів совує всі наступні елементи, які йдуть після нього. Тобто зміна розміру і відступа елемента жодним чином не впливає на попередні елементи. Саме це дозволяє браузеру фактично зробити в один прохід у цю побудову бокс-моделі. Але у нас є спеціальні сніжинки, таблиця. Чому не рекомендується взагалі верстка на таблицях і тому подібні речі? Тому що таблиця, всі знають, поміняли значення в одній ячейці, має помінятися розмір повністю всіх ячеїк в одній колонці. А як це зробити? Перерахувати повністю весь layout. І, Відповідно, це буде дуже весело, особливо в тому плані, якщо у нас, наприклад, є табличка, і в колонці кожна наступна ячейка має, наприклад, на один символ більше, ніж попередньо. І таким чином, кожен раз, коли браузер буде доходити до нової ячейки, він буде дивитися, що що-то тут ніто. Буде повертатися і перераховувати всі попередні розміри. Відповідно, таким чином таблиці вони досить такі ресурсозатратні. І якщо їх можна не використовувати, їх треба не використовувати. Ну, для розмітки, я думаю, в 2017 році це вже глупа порада. Okay. Дуже схематично. А чорні рамки всім видно? Це хорошо, тому що в мене початковий дизайн був зі світлим фоном. От. Тобто, дуже схематично, дуже умовно, на відступи не дивіться, тому що відступи я зробив для того, щоб там було взагалі зрозуміло, що куди клеїться. Так от, маючи наш рендер 3 з усіма елементами, які конкретно вже мають потрапляти нам на екран, браузер починає будувати оці от малювати ці схеми. Що ми бачимо? Умовно, чорним кольором у нас позначені ті елементи, які фактично відображаються в домі як елементи. От, та радість, яка позначена світлою рамкою, це той артикл hidden, у якого є visibility Hidden. Всі ж знають, як працює visibility Hidden. Хто не знає? Боже, яка радість? Ти не знаєш. Так от visibility Hidden ховає виключно відображення. Елемента, а його фактичні розміри і положення лишаються. Тобто він так само впливає е, на все своє оточення, невід'яма рука ринка. Прошу? Е, як результат нічим. От В результаті взагалі нічим не відрізняється, тільки відрізняються самі механізми обробки виведення. Тому що opacity, воно е, обробляється все-таки трошечки е, плавно, по позначенням. А visibility hidden, він. Іли він є, або зразу не. Там, я помиляюсь, на visibility на opacity Ну, opacity, по суті, це елемент так само присутній і так само рендериться. Просто він рендериться з нульовою прозорістю. Він ще там з повною прозорістю. Абсолютно прозорий, але він рендериться. В цьому різниця. З visibility hidden він не рендериться візуально, взагалі. Просто приймаються його розміри в умовах. <кій> І оці дві смужечки, це також особливі блоки. Якщо ви подивитеся уважно в розмітку, ви побачите, для чого вони. Це текстові рядки. Тобто, кожен текстовий рядок також створює окремий блок в лейаут моделі От. І ось таким чином браузер будує для себе оцю схему, макет, балонку. І вже після того він має можливість щось намалювати. Тому що у нього вже чітко розраховані всі місця, чітко розраховані всі положення, він тепер може просто взяти і спокійно намалювати. Як? Він може просто, звичайно, взяти, примінити всі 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 в стилі і нагло відправити на відеокарту. Малюй. Но, але це дуже затратно, насправді. Тому що це е, затрачає час на оновлення, власне. Тобто, інітно ну, зробити перший імідж взагалі не складно. Складніше набагато потім оновлення відсилати. І оці оновлення браузер якраз намагається зменшити до якомога меншого об'єму, відсилаючи нам на відеокарту оновлення найменшими порціями, які тільки може. І для цього він може розбивати е, зображення на шари. Найпростіший спосіб розбити на шари це дати якийсь там position absolute. І взяти йому той самий Z-індекс зробити. Таким чином ми можемо регулювати все взаємоположення елементів, тому що коли у елемента є position absolute, він виривається з загального потоку. Тому що він тоді своїм розміром положення взагалі ніяк на поток не впливає. Він виноситься на окремий, умовно кажучи, поток, на окремий шар. І ці шари обробляються незалежно. І рендеряться вони також незалежно. Якраз на кроці lower composition. тобто, Композиції оцих шарів, відеокарта спікає всі оці часткові зображення, після того вона отримала кожне, де з них має знаходитись, спікає в одне зображення і потім вже відсилає назад. От, а, якщо хто знає, навіть з загальним флолом, то з загальним потоком, коли у нас немає можливості розбивати зображення на окремі шари. Браузер все одно намагається зробити максимально оптимальний апдейт, не відсилати повністю всі дані про все зображення на відеокарту, а намагається вислати малесенький регіон. Хто знає таку річ, що справді от в все в в'юпорті розбивається на такі от регіони візуальні. Прекрасно. Так от, браузер розбиває не дуже дрібно, не попіксельно. Він не знає конкретно, яка там фігура, форма оновилася, але хоча б він може задетектити, в якому з цих регіонів змінилося, може змінитися зображення і відсилає апдейти тільки для цих регіонів, а не для всього зображення в цілому. Тобто максимально намагаючись оптимізувати цей процес. Все? Достатня вам інформація на сьогодні? Чудово. Я теж так думаю. Без глупих шуток нікуди. Так от, оцей весь процес відбувається, те, що я описав, він відбувається гладенько тільки з однієї умови. Коли у нас все запечено в один HTML файл і ніхто нікому не заважає, ми думаю, існуємо в ідеальному світі, все моментально парситься, все моментально рендериться. Наш красивий нестилізований HTML відобразився, всі довольні, ми знову в 87-му році. Окей. Але насправді прийшло чомусь 30 років з того моменту, і нам треба багато всяких ресурсів для того, щоб наша, <кій> наша сторінка змогла нарешті завантажити і запустити ангуляр для того, щоб ми нарешті змогли нажати на кнопочку без цього ніяк. І так, у нас є поняття зовнішніх ресурсів. Зовнішні ресурси, в них полягає багато речей, але головний з них це CSS і JS. Зображення це також зовнішні ресурси, але в силу своєї природи вони не заважають браузеру робити нічого абсолютно. Це найбільш хороші, такі милі ресурси, про які ми не думаємо взагалі. А от є дуже-дуже коварні, дуже погані ресурси це CSS і JavaScript. То що скрипти, наприклад, вони блокують парсинг на момент свого завантаження і виконання. Але насправді не зовсім блокують, тому що той же Chrome, він дуже розумний, дуже хитрий, він намагається робити такий собі head of time parsing, він в фоні продовжує парсити дом, парсити HTML, але не створює насправді ніякий дом, він просто парсить HTML наперед. І якщо скрипт не зробив ніяких змін в актуальну розмітку, браузер видихає так що, все. От я вже напарсив, давайте продовжать. Якщо змінюється розмітка, він такий, окей, я нічого не робив, проїхали далі парсити з того ж місця. Це CSS, він рендер блокінг ресурс Причому безумовно, він завжди блокує рендер. Парсинг він не блокує, тому що, по суті, на етапі парсингу CSS не потрібен, тому що CSS-ом дерево створюється тільки після того, як весь парсинг і побудова дом дерева завершилась повністю. Відповідно, тут проблем не виникає. Виникають проблема, якщо у нас купа всяких ресурсів втикана, вставлена в різні місця, і браузер постійно зупиняється. Він читає, читає, читає наш хед. Хлоп, підключили CSS. Він такий, ну ладно, я його закачаю в фоні. А що у нас тут далі? Ух ти! Скрипт підключили. отлично, все, всім, всім спасибо, все свободне, я гружу скрипт. Більше ніхто нічого не робить. все, Тишина. Я гружу скрипт. Загру, загрузив скрипт. Ух ти, там цілий консилог. я його виповнюю. Він виконує консолог, все, всім спасі, всі свободні, давайте далі до роботи парсим далі. Корисність цих скриптів в браузеру невідома. Він повинен їх виконати по-любому. Чому він взагалі настільки от тонка натура і зупиняється на кожному скрипті? Тому що він очікує найгіршого від нас, як розробників. Він очікує, що ми будемо використовувати ну, як мінімум document а ну, Penchile теж згодиться, але документ він все-таки готовий до найгіршого. Так, ця схема виглядає ще гірше, ніж я її малював. Окей. Okay. Що у нас тут є? Сіренька смужка це взагалі весь час, який браузер витрачає від по суті початку парсингу до закінчення парсингу до того моменту, коли він каже, все ребятки, получаєте дом-контент лоодед. І зелений. Зелені близькі це у нас підключення нашого скрипта. А, те, що мало бути... А, воно все таки кричне, бо в мене тут теж таке сиреньке. Так от те, що знаходиться знизу, це якраз е, CSS. Як ми можемо побачити, що там малесенька-малесенька така завигулінка спочатку завантаження CSS, от перша дойдовша штука це завантаження нашого CSS файлу. Вона не блокує парсинг. А як тільки починає завантаження скрипта, парсинг зупиняється. І CSS насправді блокує виконання скриптів. Тобто, якщо раптом стилі завантажились раніше, ніж завантажився скрипт, вони починають парситись, вони починають перебудовувати CSS. І якщо на той момент, поки відбувається перебудова CSS-о скрипт готовий до виконання, його ніхто виконувати не буде. Тому що браузер повинен спочатку закінчити роботу з CSS-ом. І тільки тоді він дозволяє скрипту виконуватись. Так, я там. Не зважайте, я коли совав ці схемки, оця от жовта стрічечка, мала б ще трошечки правіше. Окей. Я, я це пофіксую, і буде хорошо. Так от, як ми можемо е, з цим рішати? Рішити цю проблему цих гадких джаваскриптів? У нас є можливість використовувати атрибути Async і defer. А в деяких статтях ви можете зустрічати, що вони типу взагалі працюють однаково. І взагалі немає різниці, як ними користуватися. Ні. Вони працюють по-різному. Єдине, що у них спільне, це те, що вони завантажуються в фоні. А от те, як вони далі ставляться в чергу на виконання, оце вже суттєва різниця. Тому що, наприклад, Асинк, да, він завантажується в фоні. Але як тільки він завантажився, браузер знову кидає всі справи і починає його виконувати. Йому неважливо абсолютно, йому приїхав Async Script. Що е, в цьому випадку, які у нас є проблеми? Ну, найбільша проблема, звичайно, що ми не знаємо, в який момент часу це виконання скрипта взагалі почнеться, і яка порція дом на той момент буде готова. Це абсолютно від нас не залежить. Відповідно, якісь такі операції, які залежать на DOM, тобто очікують присутність або відсутність дома елементів якихось. В AsINC-скриптах дуже небажано, тому що ми можемо завантажити почати виконувати вже, коли цей кусок розпарсений, а можемо і ні. Відповідно, ми що отримаємо? Помилки. От. І ще одна з таких проблем у asinka. Якраз за рахунок природи, то що вони вантажаться вони собі в фоні як їм заманеться, а виконуються вони, як тільки, почин... як тільки закінчили завантаження, це те, що порядок виконання таких скриптів може абсолютно не співпадати з порядком підключення. Тому що тут працює правило: хто перший завантажився, тот перший виконується. Відповідно, якщо у нас першим скриптом підключений якийсь там на 100 кБ, а другий на 10, то другий буде виконуватися перед першим, тому що він просто банально швидше завантажився. От. Тут у мене трошки краща схема. От. І ми бачимо, що е якраз зав... виконання відкладається коли завантажилось, коли виконався весь ССО, І тоді наш блочок перериває парсинг і виконується. Тобто, асинк-скрипти, я їх бачив взагалі в порадах, як використовують навіть у мехагогула в тому випадку, коли скрипти підключені в кінці боді. Хто підключає скрипти в кінці боді? Підніміть руку. Shame on you. Стидно. Чому? Тому що в нас є дефер. Прошу? Uh, ну, це ну, місія знає толк в решеннях, тому що Дефер працює трошки по-іншому. Як він працює? Завантажуються Дефер-скрипти точно так само, як і Sync в фоні. Але коли вони завантажились, вони нікуди нагло не лізуть. Вони ставляться в чергу на виконання, і оця черга почне своє виконання тільки тоді, коли браузер дасть отмашку, каже: все, дом, контент лоудит. Я закінчив парсинг, я закінчив побудову дому. Відповідно, Script, скрипт він повністю готовий до виконання. І дом повністю побудований. Тобто скрипти, підключені через Defer, 100% будуть працювати з повним домом. А в випадку, до речі, коли ми підключаємо скрипти в кінці боді, якщо без оцих магічних атрибутів, то ми умовно працюємо з повним домом. Тому що елемент боді ще не закінчився. От. Тому е, якраз для скриптів, які працюють з домом, які от, е, можуть критично нам нагружати е, наш перформанс, якраз для них дуже хороша порада використовувати дефер. Тому що і в той же момент черга черговість виконання буде збережена. Так само, як вони підключені, рівно в тому самому порядку вони будуть виконуватись. Ну, схемка виглядає приблизно так. Виконання відкладено на сам кінець. Тобто кінець жовтої і сірої ліній це означає, коли браузер закінчив повністю побудову дома і кидає нам івент DOM-content loaded. Є. Наступна річ: Critical rendering path. Вона, Ця штука вона якраз витікає з попередніх оці, всіх інформацій. Що це таке? У нас є сторінка, яку ми хочемо показати користувачу. У нас є підключена купа всяких ресурсів, які дозволяють нам на цій сторінці показати зелену красиву кнопочку. Користувачу, звичайно, хочеться нажимати цю зелену красиву кнопочку, але він не хоче нажимати цю кнопочку через 30 секунд після того, як він зайшов на сторінку. Він хоче нажимати і вже. Відповідно, наша задача як розробників дати можливість користувачу нажати цю кнопочку якомога швидше. Якраз для цього ми, як розробники, повинні проаналізувати, проробити оцей critical rendering path, зробити таку аналітику, вирішити, що ми повинні поставити в першу чергу для того, щоб відобразити в першу чергу для користувача, а що можна підтягнути трошки пізніше, що не є дуже критичним для взагалі сторінки, як такої. Це можуть бути якісь скрипти, це можуть бути стилі, anyway. те, що є важке. Критикал ресурс в термінах CSS і JavaScript. Що це таке? Це мінімальний е, набір, наприклад, стилів, який дозволяє нашій сторінці виглядати хоч якось, а не просто як old plain HTML, олдскульний. Е, в терміні JavaScriptів, окей, е, ми завжди ввалимо такий здоровенний бандл для того, щоб просто показати якийсь там логін пейджу. От, в цьому питанні якраз не треба. Якщо ми можемо ту саму логін-пейджу е, зробити без підключення 30 фреймворків, краще зробити так. Чим менше скриптів приїде і дасть можливість користувачу виконувати ту задачу, яку він хоче зробити з сторінкою, тим краще. Critical Path Lens це між іншим дуже така подкапотна штука, це означає, скільки разів браузер буде ходити по з'єднанню за тим, щоб забрати ресурси. Тому що оскільки більшість наших сайтів працює на старому, доброму Http1. То розмір одного пакету у нас дорівнює 4 кілобайта. Тобто за один заход браузер може отримати 4 кілобайта інформації. І відповідно, чим більше ми от таких ресурсів запитуємо, тим більше разів браузеру треба от питати по з'єднанню, Дай мені далі, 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 далі. І відповідно, якщо нам вдається спакувати критичні ресурси в 4 кілобайта, ну ми умнічки. Ми за один мінімальний запит зробили, витягнули максимальну інформацію і змогли показати користувачу те, для чого ми взагалі наш продукт розробляли. Ну там, якщо трошки більше, окей, але якщо для того, щоб реально показати якусь кнопку заказа, ми тянемо фреймворк, тянемо бандл там, на 2,5 МБ, ну, тут уже пора задуматися, наскільки це оптимально. І critical bytes. Це воно випливає якраз з. Того питання на рахунок critical length, pass length. Тобто нам потрібно поставити якомога меншу кількість байт. Тут уже дуже багато різних механізмів може бути включено це архівування, це якесь мініфікація тих ресурсів, які ми відсилаємо. Нам не обов'язково повністю продакшн версію CSS відсилають. Ми можемо повидаляти мініфікувати. Заджі зіпити. Ми можемо виграти дуже велику, не знаю. Кількість даних, які ми просто не будемо відсилати. За рахунок цього зростатиме швидкість отримання користувачем того, для чого ми тут працюємо вже по півтора року на проєкті. Е, красиві картиночки, це як е, той же Chrome е, вантажить реальні файлики. От, наприклад, звичайне підключення зі, е, синхронне зі скриптом, тут можна побачити. що Завантаження завантаженням, але от виконання завантаження відбувається виключно синхронно. Все блочиться. І десь там справа має бути синенька смужечка. Якщо хтось її бачить. Тоненька така. Оце от event dom-content loaded. Це коли браузер закінчив розбиратися з нашим кодом. Коли ми завантажуємо async, через async ми бачимо, що синя смужечка з'їхала вліво. От. Тобто. Скрипти вони, наприклад, вже не заблочили нам як мінімум парсинг. Відповідно, браузер справився з дуже простим. ну, там В семплі дуже проста розмінка насправді була. Але він справився швиденько і, в принципі, дозволив набагато швидше взагалі відпустити саме цей дом, для того, щоб він почав рендеритися. І е, з он також синя смужечка знаходиться досить зліва. Червона, це вже коли викидається event load, тобто це вже браузер повністю закінчує, він повністю вже сторінка готова до відображення. Насправді, якщо захочете побавитися з цим, зробіть просто звичайну HTML-сторінку, звичайний CSS файл, звичайний JavaScript, підключіть це все і потикайте в F5 в хромі. Тільки єдине, що вам порада, ці штуки пробуйте в порнорежимі. Тому що, коли ви в звичайному режимі почнете пробувати, у вас там куча скриптів може інжектитися всякими розширеннями. От. І цікава штука, я для картинок підбирав найбільш оптимістичні випадки, тому що навіть за одних тих самих умов, коли у нас один і той самий код підключений, коли ми рефрешимо сторінку, ця картина може змінюватися, причому досить радикально. І час, наприклад, фаєріння івенту лоуд може відрізнятися від 70 мілісекунд до 30. за одних тих самих умов. Але я так найбільш красиві штуки показував. От. Це все прекрасно. Браузер це проробляє, оцей весь шлях. Він парсить, рендерить, парсить, рендерить, повертається. Поки нарешті від нього не відчепляться, він не завантажить всі скрипти, не завантажить всі ресурси, все, виконав, отлично видихнув на тобі, пожалуйста, first paint. Ми показали, користувачу хоча б щось. Але насправді на цьому все тільки починається. Тому що найбільше у цих, всіх процесів з рефловом і релейаутом відбувається якраз під час взаємодії користувача зі сторінкою. Коли ми тикаємо мишкою кудись, коли ми скролимо, коли ми робимо банальний хавер, між іншим, у нас викликається рефлоу. У нас відбуваються всяке там перерахування блочних моделей. От як ми можемо з цим боротися? Перша не така, найкраща порада це взагалі кешити всі доступи до DOM-елементів. Тому що кожен раз, коли ми напряму звертаємося додому, до, браузер повинен віддати нам найбільш, найбільш актуальну версію того, що у нього є. І відповідно, кожен раз пряме звернення він перераховує DOM. Тому, якщо нам потрібен один елемент і з ним зробити там багато операцій, камон, ну, є змінні. Все сейвимо в змінні, ходимо за прямим посиланням. Більше браузер дюрога цей дом API не буде. Бач all dom manipulation. Що це значить? Коли ми читаємо якісь властивості з елемента, при першому читанні браузер робить рефлоу. Він перерахував, тому що ну, як же це так, він чесний браузер, має вам актуальну версію віддати. Так от, якщо ми будемо робити читання, запис, читання, запис, на кожне читання він повинен буде робити оцей рефлоу. Замість того, ми можемо забачити цю операцію, що це значить, наприклад, всі читання, властивості, які нам потрібні з елемента, нам потрібно робити підряд. І тільки після того, в самому кінці, наприклад, зробити запис властивостей. Це зекономить нам в циклах рефлоу дуже багато ресурсів. Коли ми працюємо. З тими ж нодами їм повинні там вставити в елемент щось, поміняти йому стилі. Нівей там щось зробити. А от якщо якісь складні операції, от краще його використовувати такі хаки. Наприклад, зробити display none, Це буде один рефлоу. Тобто ми вирвали його з рендер трі вдома. Він залишається цей елемент. Помодифікували, позасовували елементи, зробили з ним що завгодно, дисплей блок назад, або там дисплей нішов, хлоп, все. Ще один рефлоу. Елемент з усіма змінами з'являється в рендері, І ми маємо тільки два рефлоу замість цієї кучі. Або взагалі е видрати елемент взагалі з дома. І попрацювати з ним таким, як з віртуальним, і вставити назад. Це економить нам дуже багато циклів рефлоу. Е Хто модифікує дом в циклах? Хто вставляв це? Ви в... Не треба Не треба того робити, тому що на кожну ітерацію цикла якраз теж буде відбуватися рефлоу. Власне, в такому плані для нас багами HTML було спущено відкривання в вигляді document fraгмент. Тобто ми робимо всі зміни, які, там, наприклад, створюємо елементи, ми їх опікаємо в document fragment, потім одним Appchild, засовуємо його, куди нам потрібно. І document fragment в цьому випадку працює як желатинова оболонка в пігулці. Корисне все потрапляє, тому що желатинова оболонка розчинилася. Всі ліки потрапили, куди їм треба, так само і тут. От. І е, HTML Collection. цікава штука, всі знають, що це типу Living Collection. Ми додали елемент, і вона автоматично магічно оновилася. Було 5 дівів, ми додали новий дів, е, і стало 6 дівів. В колекції, ми такі, вау, не треба робити перезапити. А насправді перезапити робляться, але перезапити робляться якраз під час звертання до цієї колекції, і браузер перевочитує, перераховує дом. І відповідно, коли ми просто читаємо звичайний ленд, браузер не віддає нам якусь, статичне значення. Він знову ж таки в фоні перераховує це все. Для того, щоб знати точно, що це тепер не 5 дівів, а цілих 6. От. Ну, про процес сес-анімації, я думаю, це всі в курсі. Максимально. Там, де вони можуть бути примінені, приміняйте. Не треба робити якісь виїжджалки, як я колись бачив, на маржанах. Я бачив анімацію на jQuery на маржинах, коли збоку виїжджала панелька. Це було прекрасно. Там десь порядка 6-7 FPS було. Якщо нам потрібні калькулейтати анімейшн, тобто дійсно вже ну, напряму там, в елемент писати в нагло встайл, ну коли ми там drag -and drop якийсь робимо або щось таке, request animation frame. Він буде викликаний тоді, коли браузер зможе це зробити. Відповідно, ми будемо отримувати цей виклик цього калбека в актуальний момент часу, коли браузер дійсно спроможний його викликати. Тобто, якщо браузер зазвичай по дефолту максимально підтримує 60 FPS, Якщо раптом ми щось такого нагавнокодили, що ми 60 FPS не даємо, а даємо набагато менше, то цей Request Animation Frame Callback буде викликатися не кожних, там, ну не, не стакатися в CallStack, а викликатися тоді, коли він зможе. Що дає нам більш кращий контроль над той, тим моментом часу, в який нам треба розрахувати положення елементу або whatever. Will change – це така цікава CSS property, яка дозволяє нам вказати браузеру, якщо ми робимо якісь CSS анімації, що дивись, я от буду змінювати ось цю властивість когда нібудь потом. І він вже підготується, він зробить якісь там свої мікрооптимізації. Але ще фокус в тому, що якщо перевикористовувати will change багато, це ще гірше буде, ніж його не використовувати взагалі. Браузер настворює цих оптимізацій стільки, що він може просто забити всю доступну пам'ять. І це буде ні разу не оптимізація. От дома Events Delegation, звичайно, чим менше у нас актуальних обробників є на елементах, тим краще це все й швидше буде працювати, тому що браузеру треба менше смикатись, менше перебирати калбеків і дебаунсить такі часто повторювані івенти. Наприклад, той Windows Resize. Я Думаю, всі люблять дивитися на на сторінку, коли ти робиш Resize, все таке там по 3 fps максимум. Ломано переранжується. Тобто це тому, що а, а якщо там ще якийсь калбек, ну то все діло повісити, то починається то, то, то істерика. Тому що window Resize, івент сам по собі викликається насправді набагато частіше, ніж ми бачимо взагалі результат цього ресайзу. І I believe. Я в що.